Доброго мирного дня всім, хорошого настрою, крепкого здоров'я і всього самого-самого найкращого. Так, йдемо за мною. Хто вгадає куди? Ось відеречко в мене. І йдемо, будемо акацію рвати, треба закрити компот. Можна висушити на чай. Ось, може ще на жару. Трохи, якщо дістану більше цвіту, то таке діло. Ось такі то діла. Зараз йдемо трошки на природу. О. Ось такі то справи. Наталка йде в заді. Ой, тут є файна акація в садку в мене. Ну і ліпалі, вона висока, я не дістану. Ой. Гарно цвіте. Може, ми її завтра зріжемо козам на віники, щоб кози поїли трохи. Дуже гарно цвіте. Ну, йолі-паль, я її не дістану. Йдемо туди, де краша є, ніж гиляки. Може, щось трошки нарвемо. Наталка десь де взаді. Ось, треба нарвати акації. І зробити смакоти. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтеся. Багато людей дивляться мої відео. Ой! А підписуватися не підписується. Я послизнулася, чуть не впала. Привіт! Фух. Дивиться, а не підписується. Що вам не тяжко? Будь ласка. Підписуйтеся, не забувайте нажимати дзвоник, щоб приходили вам всі сповіщення. Ось така у нас тут красота. Це ця дорога, де я кози жену до лісу. Ось, бачите, стежинка. Ось, йдемо зараз. Постараємося дістати акації. Я вже розжарила акацію, показувала. Не знаю, ну я так коротенько тільки покажу. Якщо нарву більше, що буде з чого жарити. Та й такі то справи. Ой, ну покамись. Пауза. Зараз прийдемо. Тут ще недалечко. Рубина росте. А? Рубина росте. Рубина, тут і акації є багатська. Я її та й дістану. Ще кажуть, що акація це є залізне дерево. А? Я знаю. О, через те, що вона дуже поволі росте і дуже тверде дерево. З неї добре робити ручки до молотків. Якщо є така здорова, товста акація, можна до сокири топориська робити. Ось вони моцні. Ось такі діла. І ми вже вроді й прийшли до нашої акації. Що, цепи натягай! Я знаю, що я низько через те сюди йшла. Так, ладно, поставлю паузу, щоб я зараз не хляпнула тут. Ми прийшли до нашої акації. Дивіться, яка красота. Який тут але запах пахне. Меду. Ну, зараз я покажу. Зараз вийдем. Ось там. Не хитай там джмілі, зай, хочу показати. Ось там. Сховався. Наталка нагнала. На мене дощ. Ось так, дійсно гарно. Бачите? Ось так. Пригнула Наталя красоту. Зараз ми нарвемо і компотику закриємо. А пахне як. Подивіться до гори, яка красота. Паршиво видно. А ну я тебе таку візьму, зближу. Ось, бачите як? Вся в цвіті. Дуже гарно вся в цвіті. Яка вже красота. Дивіться. Який гарний. Прямо мед пахне коло неї. Ось таке діло. Ну, зараз ми нарвемо квіточок. І тоді покажу вам далі, що з того вийшло. Ось.
Смотрите, какая тут березки растут. Красота такая, кругом тут дуб. Ось. А тут буцім трава зелена, но її насправді нема. Ось такі діла. Поки мій пауза. Ось, дивіться, яка красота. Такий аромат. Мед. Ну, а це ми вже нарвали. Тільки тут ще з листочками зеленими. Зараз ми вдома переберемо. Ціле відерце нарвала. Акації. Акація дуже гарна. Це що, на сонечки хочеш подивитися? Так? Да. Почекай, ну йде. Подивимось. Так. Бачите? Хтось казав, що покажи, чи є вже суниці. Ох, яка красота тут є. Я вам не можу передати. Ой, ну, впала. Дивіться. Ось. Бачите, гарно. Ось така природа. Тут, тут один той сонечник, тільки він сам уверху. То достиг хоча. То достиг. А так ще, ще рано, ще нема суниців. Ось. Ось така красота. Тут тільки той один сонечник у нас. Що дозріває хуче всіх. Ну, зате на ньому хуче всіх минаються суниці. Ось. То й таке то. Ось така красота. Більше нема. Пару штучок тільки було. І більше нема. Ось. Ось така тут у нас природа кругом. Там внизі ми косили траву. Ще сюди треба косити. Чуєш, Наталь? А біжи візьми до цього той цвіт. Зараз сюди зійдемо вниз. Цвіт, кажу, візьми. Ось так. Зараз йдемо донизу. Ще зайду в садок гляну, чи там нема ягід ще в нас. Бачите, тут ще нема нігде суниць. Це тільки той один суничник там зверху, що є на ньому суниці. А тут? Тут ще цвітуть. Тут такі самі запізні суниці, як і в мене вдома на городі полуниці. Природа гарна. Пташки співають. Красота. Ось. Ладненько, поставлю паузу. Будемо йти закручувати компот з акації. А ви напишете, хто ще закручує з акації компот. Чи вам подобається, чи ні. Ось таке діло. Ну, а зараз беремо цвіт акації, складаємо у миску, оці листочки, які є, відриваємо, ось, і будемо мити цвіт акації. Ось. Вода в мене вже вскипає, бо я йшла рвати акацію, поставила воду, щоб закипала. Ось. Так що, такі то діла. Думаю, скільки то ще її взяти, того цвіту. Ну, думаю, хватить. Тут тих пару баночок буде. Я багато крутити не буду, бо ще в мене багато є тих компотів. А ще восени схочу закрутити з тих. Як його? Яблука з малиною. Так що, таке то діло. Так, ось так. Ще потім помию
цвету для обжарки. Ось. А зараз йду візьму баночки, будемо готувати баночки під окріп. Так, ось такі в мене баночки, красота така. Я і мої кози закручуємо. У мене є 6 баночок літрових. Беру акацію. Ох, трохи забагато намила. Гарно пахнуть лимоном. Так. Тепер беру лимон. Ось так. Що? Це наготували. Зараз закипить в мене сироп. Сироп в мене 6 літрів води, літра цукру. Зараз закипить, будемо заливати сюди в банки зразу і закатувати. Тоді я вам покажу далі. Можна замість лимона брати апельсин. Можна не брати нічого, тільки цвіт акації. Ну, це вже як вам подобається. Ну, і чуть кислинки треба додавати, щоб воно було смачно. Я з лимоном закручую. Ось таке. Ну, кому як подобається, хай так роби. А я роблю так, як я роблю, показую, як я роблю. Так, беру банку, наливаю сироп, той, що вариться, цукор з водою, і будемо закривати. Спитаєте мене, чого в літрових? У мене більших компотів не випивають. Закрила в трьохлітрових, багато остається компоту. Трошки випила, а це й остається. Ось, то я рішила трохи закрити в літрових. Там як десь комусь захочеться компоту, ось він візьме собі і нап'ється. Ось так. Ось так закручую. Дуже гарно пахне лимон і акація. Дуже гарно. Так що. Ось такі тоді ось такий компот. Невибадливий. Всім, хто буде закручувати, всім смачного. Ось така виходить. Красота. Ось. Зараз закрию все і покажу. Так, закрила я 5 баночок. Шоста в мене осталася, бо трошки неповна вийшла. Мірила слоїком 6 літрів, оказалося 5,5. Ну нічого. Наталя сказала, бо я хотіла доляти води, доварити ще трошки. Вона каже, хай буде, ми будемо пити. Ну, хай буде, то хай буде. Оставила. Ось цей для проби компот. Ось, а це я закрила. Ось такі то справи. Так що, може через те, що я які наливала слоїки всі під самий верх, а треба було по плечики. Може бути, було б якраз хватило. Ну нічого, менше з тим. Ось таке я закрила компот. Кому смакувати буде, кому сподобається, закручуйте, пробуйте. Зараз якраз сезон. Так що, всім всього самого найкращого, удачі і дай Бог всім миру і злагоди. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.